Здається, це пахне Франція. Новий міжнародний сезон. Громада на мільйон. Спеціалісти. Це справді дуже круто. Українці підкорюють Європу. Вчителі, лікарі, готельєри, голови міст та сіл на один тиждень обміняються робочими місцями, аби довести, що українці можуть все. Європа в Україні, отут Європа. Сьогодні в громаді на мільйон. Приберіть камери. Обмін спеціалістів з культури. Засновник улюбленого фестивалю північних французів, колишній жандарм, їде в громаду красивих людей і прадавніх традицій. Доброго дня! Вітаю! Вітаю, вітаю! А гуру з питань культури, перший холостяк марифіанської громади, потрапляє у свою французьку мрію. А якщо я відкрию, почну пити? Мене не поймуть? Чий фестиваль перевершить очікування? Український чи іноземний? Я впевнений, що в Україні таких номерів і таких локацій, в принципі, немає. Розвінчання міфів і карколомні пригоди. Василь зуває гумаки, іде до клубу на дівки. Громада на мільйон. Міжнародний сезон. Мене звуть Андре Лефевер. Мені вже скоро 65 років. Моя професійна діяльність почалася з роботи в поліції. Тут усі мої спогади. Я почав свою службу в 78-му році. Я пробув на службі майже 38 років. Усе, що лишилося, це оцей жилет і поліцейська куртка. За цим сумую, звісно, але на пенсії теж добре. Я займаюся тим, чим бажаю. Усе, що ви бачите навколо, було зроблено на пенсії. На сьогодні досить. Я віце-президент асоціації «Крокуємо разом, живемо разом». Уперед! Щороку ми організовуємо фестиваль кропив'яної прогулянки в Сен-Сільвестрі. Андре – звичайний роботяга. Він вкладає частину себе в цю асоціацію. Він присвятив півжиття цьому фестивалю. Він фактично є руками цієї асоціації. Я дуже сподіваюся, що моя участь у програмі дозволить створити схожу подію в Україні. Ми вручаємо тобі конверт з місцем, куди ти маєш прибути. Це тобі. Я, як донька, хвилювалася, не знаючи, куди він поїде, бо це вперше, що він сам їде в таку подорож. Прощавай. Рано, рано ще. Куди я поїду? Мереф? А де це? Ну, в Україні. Дивись. О, я здивований. Для мене це місце загадка. О, це дуже далеко. Ого, далеко. Він їде в містечко в 30 кілометрах від Харкова. О, так, це не Париж. Це в Україні. Марифіанська громада знаходиться в Слобідській Україні. Включає в себе саме місто та 6 сіл. Тут проживає близько 25 тисяч людей. Бюджет громади – 120 мільйонів гривень, з яких 8,5 мільйонів йдуть на фінансування культурних та спортивних подій. Середня заробітна плата становить 8 тисяч гривень на місяць. Реформою децентралізації в громаді задоволені. Начали робити дороги, що це дуже важливо для нас на даний момент. Спортплощадка, построїли класну. Ремонт сейчас идет такой глобальный, новые здания строятся, и это как бы безусловно радует. Марифіанці шанують традиції, а ще тут люблять фестивалити. Наймасштабніша культурна подія громади – свято Івана Купали. А як я їду?
пішки будеш бігти? Я авантюрист у душі. Але єдине, що мене цікавить, чи повернусь я живим. Було б непогано. Я Дейнека Руслан Сергійович, мені 29 років. Я очолюю відділ освіти, культури та спорту Мерев'янської міської об'єднаної територіальної громади. Ілоночка, що у нас по фестивалю? Коли у нас буде фінальний прогон концертної програми, коли я можу його подивитися? Завтра. А в кого афіша? Ми її прикрасимо. Подарунок. Мерев'янська караок. Я особистість багатогран. Не лічи душа моя, Господа, і возрадувайся, дух мой, о Бозі спасі. Я і очільник відділу, я і депутат обласної ради. В той же час я керівник громадської організації. Ну, тобто я можу бути серйозним як депутат і можу бути веселим і простим як лідер громадської організації. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Дуже цільоустремлений, нам легко з ним працювати. Він дуже добра і творча людина. Мій такий найголовніший талант – це спів. Звичайно, погодився для того, щоб розповісти про свою громаду, що є така Мерев'янська, що це не просто крапочка десь там на мапі, а це правда прекрасна, чудова місцевість. Ну і, звичайно, яким чином заявити про себе, що я спеціаліст на всю країну, це, звичайно, мене мотивувало до участі в цьому проєкті. Добрий день. Мені треба конвертик отримати, якщо можна, від вас. Маю велике сподівання, що я потраплю у Францію. Мені дуже хотілося, я сподівався, що це буде так, а можливо, це буде Англія. Це дві країни, які я дуже-дуже хотів побачити як турист і вивчити їх досвід саме в робочому плані. Громада Сен-Сільвестер-Капель. Але я не знаю, де це. Язик не лише до Києва. Але й до Сен-Сільвестер-Капель доведе. Доброго ранку, вибачте. І мені треба потрапити ось до цієї громади. Я, на жаль, не знаю, в якій вона країні знаходиться, тому, можливо, ви знаєте. Я, чесно кажучи, добре. Пошукаю ще когось. Доброго ранку, можливо, ви знаєте. Франція. Це Франція! Ой, вибачте, дякую вам. Ви дуже допомогли. Моя інтуїція ще жодного разу мене не підвела. Дякую, Боже. Громада Сен-Сільвестер-Капель – муніципалітет в регіоні Оде-Франс. Тут проживає близько 1200 мешканців. Бюджет села складає 744 тисячі євро. Децентралізація у французів почалася у 1982 році. Тоді муніципалітетам передали право розпоряджатися культурою та укладати контракти з підприємцями. Є такі міста, звичайно, де мерія організовує всі культурні заходи самостійно, але у більшості випадків цим займаються різні асоціації, тому що їм простіше розпоряджатися своїми фінансами. Місцевий бюджет на культуру гроші не виділяє. За концерти, театри і музеї кожен платить зі своєї кишені. Середня заробітна плата у громаді складає 1500 євро. Наймасштабніший з фестивалів у північній Франції – кропив'яна прогулянка. Північ Франції. Нога Руслана вперше ступає на землі Фландрії, краю, що надихав Рубенса і Ван Дейка. Бонжур.
Здається, це пахне Франція. Треба йти. Починаємо. Суперські будинки. Вони як намальовані. О! Це ж цей костьол. А... Схоже, Руслан потрапив у свою мрію. Здається, це цей будиночок. І привітний будиночок, затишний, достатньо колоритний. Навіть якщо не цей, треба заходити. Дощ все ставав сильніше і сильніше, і через це вже було не принципово, вже куди навіть заходити. Найбільше побоювання були в тому, що переживання за те, що де я зараз опинюсь. Не чекали. Вітаю. Вітаю. Проходьте. Англійською говорите? Перший бар'єр – це мовний. Цікаво, як відреагує виконавчий директор найпопулярнішого фестивалю півночі Франції на свою молоду і перспективну команду. І які бар'єри доведеться подолати йому? Вітанячко. Позитивна людина, усміхнена, європейська. Доброго дня! Когда, конечно, он зашел, увидел такое количество девушек молодых, он очень обрадовался. Мене зовут Тетяна, я працюю у міській раді секретарем ради. Це мої колеги, вони працівники відділу освіти, культури та спорту. Для чоловіка завжди добре, коли багато красивих жінок. Схоже, жандарм визначився з інтересами на найближчі кілька днів. Руслан залишив для вас завдання. Так. Будь ласка. Чудово, чудово. Поділіться культурними традиціями з Франції та вашими вміннями на фестивалі. Я думаю, це завдання не викликає у вас труднощів. Так, давайте переглянемо наступне завдання. Виберіть зону відповідальності та проявіть себе в ній. Можливо, він захоче заспівати на сцені. Щоб я співав? Ні, ні. Звісно, можуть бути. Він так на них якось реагував. Не особо. Так, як у нас начальник і спіть може, і станцювати, і все. А от він, якби, ні. Долучіться до команди. Я гадаю, такі прекрасні дівчата вам складуть дуже гідну, таку прекрасну, да, роботоспособну, усміхнену команду. Ви робите правильні акценти. Знаєте, що мені справді може допомогти? Поки Андре на французький манер вивчає нових підлеглих, перший холостяк Марефи пробує подолати мовний бар'єр з французькими мадам. Вітаю. Вітаю. Чесно, я не очікувала, що він буде такий великий, імпозантний, зразу так зайшов і паузу зробив. Вітаю, Крістель. Руслан. За столом мене привітали ще три милі жіночки – Крістель, Естель і Дар'я. Проходьте. Френч. Запросили сісти. Це ще я зрозумів, але коли ми почали спілкуватися, це було надзвичайно некомфортно. I live in Мерефа. Я вирішила не зразу говорити українською мовою. Трошки подивитися, яка в нього буде реакція, як він буде спілкуватися. Просто на цьому ми слова не запас закінчив. Мерія. Мерія. Айвок Мерефа Мерія. Незручно, тому що не в повному обсязі міг висловити те, що хотів би розказати про себе. Як же спросити, ні. Коли я вперше сказала йому, начебто підказала українською мовою слова, жодної реакції. Мені спочатку здалося, що вона начебто вивчила декілька українських слів перед моїм приїздом до мене зараз. Розповім. Ти летів, як це буде сюди. Що це?
Я починаю розуміти те, що вона знає українську. Ви розсекречені. Ну, тоді допоможіть мені, будь ласка, якщо можна, якщо вже. Я вирішила не зразу говорити українською мовою, трошки, начебто я теж француженка. І для тебе є конкретні завдання. Руки трусяться, бояться. Завдання один. Я повинен долучитись до команди. І, звичайно, в мене були свої думки з цього приводу. Ну, як вливаються в колектив? Не знаю, що він там собі думав, але на очах здавалося, в його очах начебто вже побудовувався цілий план дій. Наступне завдання – обери зону відповідальності та прояви себе. Як я можу обрати самостійно собі зону відповідальності, якщо є керівник проєкту, там директор цієї асоціації, президент асоціації? Мова йде про те, щоб ти, напевно, від початку до кінця щось зробив, якусь взяв на себе зону відповідальності. Ну, якщо довірили, треба брати. Маю третє завдання. Поділися культурними традиціями та своїми вміннями на фестивалі. Я з цим завданням впораюсь якнайлегше, тому що я вмію гарно співати, а пісня – це душа України. Руслан створив позитивне, абсолютне враження. 36 годин до початку легендарного фестивалю «Балад де Лерті». З французької – кропив'яна прогулянка, роботи море. Але фландрійці не починають роботи без кави з круасана. Та чи вподобає Руслан такий омріяний смак Франції у компанії нового колективу? Привіт, добрий день. Він так трошки зніяковів. Звичайно, я хвилювався, тому що я не розумів, хто ці люди. Мене звати Руслан. Мене звати Філіп. Достатньо такий суворий дядечка на емоційному фоні. Розумію, що людина така конкретна. Президент. Перше враження. Я був дуже вражений його статурою такою. Зразу видно спеціаліста. Кави хочеш? Тальна кава, чудовий сніданок, багети. А кава чогось в мисках. Просто в мисках. Тут ми снідаємо, набираємося сил. Я спочатку не зрозумів, але потім вже Дар'я мені пояснила, що це для того, щоб той бутерброд, який ти собі зробив, можна було ще макати в каву. Надзвичайно цікаво французи їдять. Перше завдання – долучись до команди. Може, Руслан, вмочивши бутерброд в миску з кавою, вже впорався і став своїм? Та хіба їх зрозумієш? Вони постійно спілкувалися між собою, ну, таке здавалося враження, що вони саме зараз вирішують мою долю. Івана Купала в Мерефі збирає до 10 тисяч гостей. Не лише місцевих, але й з найближчого мільйонника – Харкова. Та чи готовий до такого масштабу сивочолий жандар? Будь ласка, підходьте до дівчаток. Дівчата, доброго дня, приймайте гостя нашого, передаю. Я вважаю, що ця робота була більше для жінок, бо це така ручна робота. Держіться. Тоді номерч готов, у нас таких ще 100 штук. І по всій території будемо вішати їх. І вам осталось. Поступіть його на дерево. Я задався питанням, де вони знайдуть стільки дерев. А на кого ви вішаєте? Вам не страшно? Мені було не так і страшно. Від заморського менеджера чекали порад, як прийняти 10 тисяч гостей. А він поліз на дерево. Може, щоб вразити цю стильну штучку? Отак? От туди. Сюди? От іменно туди. Отак? Так. Thank you.
Франція багато століть була і залишається культурним центром світу. Тож Руслан хвилюється, чи зможе він працювати на гідному рівні. І підвозять мене до ангару. Ну, хоч дороги нормальні, то слава Богу. Це для обіду, а це для вистави. Отут ми будемо обідати. Зовсім не думав про те, що стільки прийдеться працювати в перший день. Він до сьогоднішнього вечора не буде білий. Ось і все. А якщо я відкрию, почну пити? Мене не поймуть? Роби як команда. Ти ж в команді. Як команда, так і я. Ні, ну і чепс. Що ж є? Совсем уже не алло. Так експлуатують українську робочу силу в Європі. Нічого, ми завжди готові допомогти. Простий ангар, де ще вчора лежала куча цибулі. Тепер це все вимітається лушпиння, ставляться лавки, імпровізована сцена на прицепі. Руслану так кортить зблизитись з колективом, що парубок ризикує покинути мітлу і дістає свій козир. Але чи варта гра свічок? Червону руту не шукай вечорами. Ну, в ангарі співається достатньо легко. Пісня прямо летить. Ти в мене єдина, тільки ти повір. Реакція французів, вони все-таки зупинили всі свої перемовини. Незрозуміло, що відбувається, чому під час робочого процесу несподівано почалися пісні. Ми знайшли це дуже симпатичним, що він, тому що це підняло гарну атмосферу, і цей момент впливав на це, що ми всі його назвали Паваротті. На півночі Франції, якщо ти хочеш справити враження, маєш продемонструвати чудову фізичну форму і пристрасть до праці. Ми ж вас маємо живим до Франції відправити. Ну, його ж ніхто не заставляв працювати з таким розмахом. Так, це правда. Ну як, важко було? От тепер щоразу, як приїжджатиму в Україну, перевірятиму, чи територія чиста. Добре. Ну, я вам скажу, що це не останнє завдання. Зараз підемо виконувати ще одне. Добре. Усе добре, усе добре. Українці чекали від француза організаційних порад, а не викошеного берега. Може, у наступному завданні допоможе. Чекайте, чекайте. Українська земля має дуже багато красунь, тому наш Андре не втримався. Так, так, так. Я люблю гарні тіла, а там було дві гарні дівчини, і в мене одразу зникла втома. Ну, такий у нас пікантний момент. Браво! Браво! Андре, вибачте, вибачте, ну це не ваше завдання. Не хвилюйтеся, я хороший. Я вибрав Джокера, а не роботу. А Джокер – це дівчата. Андрей, я розумію, що такі гарні дівчата українські – це дуже добре, однак працювати слід. Жарти у стилі жандарма Луїда Фінеса у марифіянській громаді не зайшли. А посмішки Руслана руйнують міфи про українців. Я думав раніше, що українці, вони в основному отакі от, не посміхаються, серйозні, але Руслан – ні, посмішка. Руслане, через 5 хвилин ти співаєш.
Я їм сказав про те, що я готовий заспівати, і цей момент, якісь такі скептичні погляди у президента асоціації в мій бік з'явилися. Обери якусь пісню, що ти хочеш. Здавалося б, що може бути легше? Однак у балет де Льорті учасники розписані на півроку вперед. Тож Русланові дадуть виступити лише, якщо вразить. У нас існує ця можливість. Ми могли б сказати ні, тому що все-таки 4000 глядачів. І ми не можемо щось показувати нудне, нецікаве. Звичайно, мене це збентежило. Я вже задумався. А чи підійде мій рівень виконавської майстерності? Я не знав, чого очікувати. Це для мене сюрприз. Сюрприз. Маруся раз, два, три, калина, чорнява я дівчина, саду я дервала, копав-копав кринеченьку у зеленому саду. Треба було їх якось веселити, для того, щоб журі зрозуміло, що там на сцені ще щось відбувається. Раз, два, три, калина, чорнява я дівчина, саду я дервала, Маруся. Раз, два, три, калина, чорнява я дівчина, саду я дервала. Довго сидів відвернутим від мене президент пан Філіп, і розуміючи, що його думка вирішальна, треба було щось робити для того, щоб він все-таки повернувся. Чим я тебе орчив, що я вчора і з вечора краще. Філіп зразу сказав, що пісня, яка піднімає людей, примушує їх аплодувати, це саме те, що потрібно. Досвідчений француз знає, як долучитися до жіноцтва. Виконує завдання і ділиться секретом молодості. Ранкова гімнастика плюс нарада на свіжому повітрі. Я хотів обговорити одне з завдань з колективом і зробити це в неформальній атмосфері. Вітаю, вітаю, вітаю. То, що Андрей пригласив нас на поле, було доволі-таки цікаво, щось необычне. Це дуже полезно для здоров'я, не їсть плохо. Сьогодні я ваш спортивний тренер. Чесно кажучи, не думав, що стільки дівчат погодиться. Вони все ж таки працівниці мерії. Мені це було приємно. Ну, з радістю всі наші дівчата одяглися по-спортивному, щоб показати, що ми на все згодні, ми хочемо товаришувати. Ми робимо це легко і спокійно. Спорт має бути в задоволенні. Розігрівання хребта. Це хороша вправа для спини секретарів, які дуже багато працюють. Руслан буде щасливий, бо дівчата, які з ним працюють, будуть здорові і спортивні. Розм'ялися, ми все це, ну, норма, ми все це знаємо. Мама утка. Не заходи за лінію, Танюха. Так і ожидалось, якісь упражнення, біг, там, поприсідали, встали, в принципі, все як і є. Хто займається бігом? Ніхто! Є над чим працювати, дівчата. Андре думав, що він як керівник запроваджує правила. Та він не знав українських панянок. Вони завжди намагаються випередити Мосьє. Ти чемпіонка! Ти чемпіонка! Я хотів, щоб вони зрозуміли, що таке наш фестиваль. Хочу спитати, чи ви готові мені допомогти зробити щось подібне, але поставити три сцени на вашому фестивалі? Він просто предложив, що він хоче тут бачити три своїх точки, але совершенно не об'яснив нам, що він бачить в цьому. Взагалі-то ми допоможемо. Але треба більш детальніше, які у вас ідеї, що саме ви будете презентувати на цих сценах. Ну, я так точно не знаю. Давайте, щоб економити наше час, щоб у нас все вийшло, щоб ми все встигли, прямо зараз поїдемо туди і там на місці все обговоримо і обсудимо.
Українські дівчата швидко встановили свої правила не лише на тренуванні, але й у підготовці фестивалю. А як же багаторічний досвід легендарної кропив'яної прогулянки? Побіжали. Мерсі. У Сен-Сільвестер-Капель початок фестивалю. За два дні Бальяду має відвідати 4000 гостей. Кожен пройде маршрут близько 7 кілометрів, аби побачити 9 вистав на 9 різних фермах. Вхід платний, тож вигоду отримують і організатори, і фермери. На кожну сотню гостей – окремий провідник. Одним із них став Руслан. Должен йти ззаді і отак ділати. Но при тому швидко казати не можна, бо вони відділять і обідяться. Треба просто показувати. Проходьте, проходьте. Перед тим, як ми почали рухатись, звичайно ж, мені сказали про те, що треба вдягнути взуття на рахунок того, що може піти дощ, або будете йти полями. Яке взуття? Підожди, у мене тут. Я розумію, що під мій зовнішній вигляд явно не підходять жодні гумові якісь там запахи. Чи я в піджаку, чи я в бабочці. Це взагалі. Одна із організаторів, яка відповідала за оформлення художнє, вона зазначила, що всі повинні бути вдягнені як на весілля. Всі подивись, і я, знаєш, унтерпришебійкін. Але як з'ясувалося, що все-таки треба було не як на весілля, а з елементом, з весільного вбрання. Їй сподобався і метелик. Тільки до метелика не підходять ті шуси. Супер! Оцим вони мене заспокоїли. Треба гідно виглядати в будь-якій ситуації. Ми підходимо до ангару і розуміємо, що цей сільгоспвиробник займається коровами. Це було чути одразу по різкому запаху. Як казала мені моя бабуся, де воняє, там і пахне. А головне, що це подобається відвідувачам фестивалю. Руслан починає розуміти, що не все французьке пахне парфумами. А самі французи кайфують від простого сільського життя. Здається, комплекс меншовартості українця за кордоном зникає. І коли ми зайшли, ми побачили звичайний коров'ячий хлів, де велика кількість корів, биків стояли в стойлах. Перед нами стояв прицеп, і то нам звук, який був в матрьошках. Я зрозумів, що це така певна іронія над тим, що це такі ось російські гімнасти, які не зовсім вміють працювати, і французів це радувало. Для мене перша локація – це була такого достатньо низького рівня. Тобто це було надзвичайно на примітивному рівні. Я впевнений, що в Україні таких номерів, таких локацій, в принципі, немає і ніколи не буде. До фестивалю у Марифіанській громаді менше 12 годин. Сьогодні француз має підготувати три сцени за зразком свого фестивалю «Кропив'яна прогулянка». Та, схоже, він не поспішає. Насолоджується красою. Коли ми приїхали на річку, це було важко зрозуміти, як саме це організувати. То, що б ви тут могли... Да, що б ви тут запропонували? У першій локації я пропоную поставити співака, який приваблюватиме публіку, щоб люди мали бажання йти далі. А как вы видите, что одновременно на всех трех точках будет что-то происходить? Или как вы будете успевать?
Поділюся на частини. Тут співаємо, тут йому, а там йогу показуємо. От тепер він зрозумів, що це буде дуже важкий день. У мене навіть була паніка, тому що я не маю засобів, щоб реалізувати це. Якоїсь миті я зрозумів, що поставити три точки буде нереально. Тут ми вам всім допоможемо і віддаємо все на ваш розсуд, на ваше влаштування, на ваш контроль. Я і гадки не маю, що завтра робитиметься. Поки Андре бореться з панікою, Руслан спостерігає, за що ж заплатили гості фестивалю. Адже в Мерефі свята безкоштовні. У нього не було запальнички, а я горлав, тож пов'язали мене. Дякую, шановні, дякую. Зараз підемо по полям. Саме в цей час можна оцінити наявність ризачків. По кукурузі не ходи. Він спокійно влаштовується і перше, що каже, сідайте і ви. Суперечливі якісь емоції. З одного боку, це здається надзвичайно примітивно, а з іншого боку, ти розумієш, що люди з міста приїжджають сюди в село для того, щоб насолодитися цією атмосферою. Василь зуває гумаки, іде до клубу на дівки. Принести пляшку не забудь, прийди, впади мені на грудь. Зато весело, зато разом. Ночівля в селі, їжа й тисячі кроків. На таке французи не шкодують грошей. Але загалом враження позитивні, хоч над деякими деталями я, як організатор, попрацював би більш ретельно. 3 години до початку Купальського фестивалю. У Андре 2 невиконані завдання. Обрати зону відповідальності та поділитися своїм досвідом на фестивалі. Чи справиться француз, бодай, з одним із них? Як вам взагалі, в общем, результат, всі наші декорації, як вам результат общий? Я дуже здивований вмінням і швидкістю українців. Стільки вже було всього встановлено там. Як у нас у Франції кажуть, це був ніби ярмарок. Тут усього потроху. Я ще такого не бачив. Це було гігантське видовище. Мене зацікавило, що ж там на іншому березі річки. Я й гадки не мав, що там встановили. Цього не було. Все помінялось. То, що він бачив до цього, було нічого не готово, а зараз вже все готово. Я думаю, на нього це произвело положительне впечатлення. Смотрите, Андре, коли все це підготовиться, ви будете виступати як гід. Чудово! Зона іменно вашої відповідальності, за яку будете відповідальні іменно ви. Зараз я починаю трохи панікувати. Андре, ми прийшли, смотрите. Коли я побачив цю французьку сцену з сіном, то згадав Францію. Відповідальні українки підстрахували француза в чому тільки змогли. Руслану ж пощастило менше. Сьогодні він пан або пропав. У Франції 2-й день фестивалю.
Гості так само підуть по полях, а українець опиниться на місці тих, з кого ще вчора сміявся. Іду чи що? Hello. Найголовніше, я переживав за те, щоб мій виступ зайшов французам. Це найголовніше. Хтось поки не заходить. Мені хотілося вийти саме через зал, через аудиторію, для того, щоб таким чином поспілкуватися. Розстрягайте, хлопці, коней, хай лягайте. Вони дивилися з таким з подивом, да? Тобто вони не розуміли, що взагалі відбувається, не такі круглі очі. А я піду за зелений. Мої враження від першого виступу такі достатньо сумнівні, тому що публіка не одразу реагує. Але одній таки виступ зайшов. Незнайомкою виявилась пані голова Сен-Сильвестр Капель. Звичайно. Нам дуже подобається така музика. Скільки у вас людей в мерії у підпорядкуванні і чим вони займаються в цій комуні? У нашій комуні, яка складається з 1200 людей, і в нашій маленькій мерії працює 9 людей, які працюють неповний робочий час. 35 годин, а не так, як у нас в Україні 40. Люблять себе французи, не перетрудяться. Є один помічник, який, можна сказати, є делегований для культури. Просто поможник, якийсь на волонтерських засадах, який не працює в мерії. Зовсім ненормально, коли за таку галузь, яка є у них майже основною, немає зовсім штатного працівника в мерії, який працює з культурою. Що попало? Скажіть, будь ласка, а що саме дає цей фестиваль для мешканців громади Сен-Сильвестр? Це допомагає відкрити цей регіон. Це селище другим комунам і регіоном. Може зробити якусь маленьку рекламу для підприємств і пейзажі, і природи цієї комуни. Тобто залишають після себе там якесь сміття, витоптані поля, але, можливо, це варіант вирішення питання для такого невеличкого села, як заявити про себе у всій країні. Тет-а-тет з очільницею громади окрилив Руслана, і парубок зрозумів, що тут йому немає конкуренції. Добрий вечір! Доброго вечора, мої любі друзі з Франції! Вас вітає Україна! Молодь дуже активно і дуже жваво сприймала мої виступи. Ти моя любов, ти рідна матінка моя, земля! Надзвичайно позитивно реагували, і навіть були такі групи, які аплодували стоячи. Мене це захопило ще більше, мені захотілося затанцювати, застрибати, порадіти, тому що я зрозумів, що аплодували не мені, аплодували Україні. Тому що, перш за все, вони розуміли, що це гість з України. Мерсі! Мерсі, Баку! І це було надзвичайно приємно, що саме так реагують на українських людей. Дякую, дуже дякую вам! Будьте щасливі, здорові, багаті! Мерсі! Це під покращує настрій, і така вона танцювальна і динамічна. Це було дуже вражаюче, класно і дуже сподобалось. Супер! В останній групі, до речі, був президент асоціації. Руслане, дайте би розцілувати. Це було супер. Дякую. Глядачам дуже сподобалось. Все було дуже добре. О, мерсі! Купальське свято у Марифіанській громаді офіційно відкрите. Сьогодні сюди завітає до 10 тисяч гостей.
І від Андре залежить, чи проживеться фестиваль французького села на марифіанській землі. Нас завітав гість із Франції. На нашому святі Андре пропонує цікаву прогулянку трьома зупинками на протилежний берег річки. Їх проінформували, що той чувак з браслетами француз, і щоб вони підійшли. Було цікаво подивитися. Була якась вистава. Спочатку про дівчину з хлопцем. Я спочатку не зрозумів, але побачив, що люди сміялися, їм подобалося. Андре ще не знає, але марифіянську кропив'яну прогулянку оцінює його колега по обміну. Я надзвичайно поспішав із Франції до Марифи, тому що мені дуже хотілося побачити, як відбудеться мій фестиваль. Дякую всім! Україно, дякую! Україно! Вітаю вас від усієї Франції! Дякую! Ну, щось новеньке для нас. Там танці, там сценки, там гумарески, тут козаки. Тобто дуже цікаво. Гадаю, що така ідея на Україні приживеться. Бравши участь в цій прогулянці, я побачив, що можна це взяти, але з певними якимись змінами і запропонувати якісний, а найголовніше – цікавий відпочинок. Кропив'яна прогулянка може стати фестивальним стартапом для українського села. Адже таких краєвидів в наших громадах мільйон, якщо й не кращих.